23 в Україні. П'ятниця минає, і якими подіями вона запам'яталася, зараз розкажемо. Ви дивитесь СТН. У студії працює Наталка Сопіт. Дивіться у нашому випуску. ЖЕК чи ОСББ? Ось у чому питання для мешканців багатоповерхівок, адже вони мають його вирішити до липня. А якщо не встигнуть, що тоді? Пропали діти. Хлопець та дівчина 14 та 15 років пішли на навчання і не повернулись додому. Правоохоронці припускають, що підлітки могли вирушити автостопом до Росії. Навіщо? Нічого святого у ніч. Після Благовіщення обікрали єдину церкву в селі Чубинське на Київщині. Хто наважився влізти до храму та як тепер прихожани його відновлюватимуть? Сьогодні зливи охопили всю країну. У столиці безперервний дощ наробив чимало лиха. Потерпали не лише пішоходи, а й автомобілісти. На підтоплених ділянках організували цілодобове чергування працівників «Київавтодору», а також забезпечено безперебійну роботу насосних станцій, молососів та гідромоніторів. Наразі відкачують воду у різних районах столиці і чистять зливостоки та зливоприймачі. Утім, синоптики заспокоюють, що негода вщухне, завтра в день дощі залишаться тільки на сході країни. А в неділю майже скрізь буде сонце і мало не спека. За останні 3 місяці до КМДА надійшло понад 120 заявок на створення ОСББ. Прогнозують, що їх число ще буде зростати. Адже згідно із реформою житлово-комунального господарства, за 2,5 місяці усі багатоповерхівки мають переорганізуватись в об'єднання співвласників або перейти до нових керуючих компаній. Деталі процесу перебудови у сфері ЖКГ дізнавались наші журналісти. ЖЕК чи ОСББ? Мешканці багатоквартирних будинків мають вирішити це питання до липня. Втім, навіть якщо власники квартир не встигнуть оформитись в організації, комунального колапсу не буде. Служби працюватимуть, сміття вивозитимуть, аварії ліквідовуватимуть, переконуючи КМДА. Після 1 липня різкої зміни у житлово-комунальному господарстві не відбудеться. Адже навіть ті будинки, які вирішать не створювати ОСББ, не одразу отримують нові керуючі компанії. Це не якась критична межа 1 липня. Як до 1 липня цього року, так і після 1 липня також можна визначатись, також можна проводити збори. Механізм проведення конкурсу і визначення управителя, він ще не затверджений Кабміном. У КМДА готові до масового створення ОСББ. Їх уже понад 800. І кількість нових заявок зростає щомісяця. Петро Пантелеєв розповідає, енергоефективність будинків, де співвласники об'єдналися, зазвичай вища. Раціональне використання електроенергії та опалення вигідне не лише мешканцям, але й місту. Тому у Києві діє програма підтримки термосанації житла. Цьогоріч виділили 20 мільйонів гривень. Ми сьогодні даємо змогу кожному ОСББ отримати грант, тобто отримати гроші безвозвратні, 70% від вартості робіт, які пов'язані з покращенням енергоефективності будинку. А це фактично 90% робіт з капітального ремонту будинку. Вигоду від об'єднання відчули мешканці будинку на вулиці Полярній 6А. Ще з 90-х керує висоткою кооператив. Безпечні ліфти, капітальний ремонт під'їзду, енергоефективне освітлення. Втім, на цьому вони не будуть зупинятися. Управління нам видало ідею зробити ремонт. Ми підтримали. Наші гроші ми розпорядилися як хіли. От ми зробили ремонт. Кооперативу треба ще зробити ще ремонт на фасаді. Ми дом свій любимо, у нас чисто, хорошо. Тобто є свої якісь недочети, як і везде, але, в принципі, ми дуже довольні. А це сусідній будинок, зведений за таким самим проєктом і того самого року, що й висотка на Полярній. Втім, стан цієї 16-поверхівки гірший, нею керує ЖЕК. Мешканці бідкаються, роками просять полагодити дах, який протікає, а також очистити стіни від плісняви. Ми і справно платимо взноси, квартплату, а стики стіни текуть, криша текла. На лоджиях це теж проблема. В нашій квартирі поки все зробили. От дощ буде, будемо дивитися. Тут мешканці також думають створити ОСББ. Зараз збирають ініціативну групу. Це перший крок. Потім отримують від міської адміністрації перелік власників квартир і проведуть установчі збори. На них визначать управителя.
До речі, як ефективно керувати будинком, навчатимуть на спеціальних курсах. Організовує школу обізнаного киянина міська влада. Заняття будуть безкоштовними і розпочнуться наприкінці червня. Богдан Берненко, Андрій Ніконов, телеканал «Київ». В Олександрівській лікарні нарешті з'явився очільник. Понад місяць заклад не мав головного лікаря. А відтепер ним стане Людмила Антоненко. Нового керівника колективу лікарні сьогодні представив заступник голови КМДА Микола Поворозник. Він наголосив, претендентів на крісло було немало. Рішення прийняла комісія при департаменті охорони здоров'я 14 квітня. Людмила Антоненко – військовий лікар, полковник медичної служби, досі працювала начальником загальнотерапевтичної клініки головного військово-медичного госпіталю. Я хочу попросити нормальної співпраці з вами. Я хочу всіх вас почути, дослухатися, почути ваші проблеми, почути ваші пропозиції, ваші шляхи, які ви хочете висловити в плані реорганізації або розвитку лікарні. Наша з вами мета повинна бути одна – зробити заклад номер один. Олександрівська лікарня клінічна є флагманом медицини міста Києва. Я хочу, щоб вона такою залишалася. Я хочу злагодженої роботи тут колективу, тут чудовий колектив, злагодженої роботи для того, щоб кожен, хто звернеться до Олександрівської лікарні, отримав кваліфіковану і вчасну допомогу. І далі до подій на Сході. За минулу добу внаслідок бойових дій один український військовий загинув, трьох було поранено. Протягом дня незаконні бандформування 25 разів обстріляли позиції Збройних сил, повідомляють у штабі. Ворожий вогонь з мінометів було скеровано у напрямку наших позицій в районах Авдіївки, Березового та Таремчука. Також сили АТО було обстріляно з гранатометів, кулеметів великого калібру та протитанкових ракетних комплексів. Українські військові тричі відкривали вогонь у відповідь зі стрілецької зброї та гранатометів. У столиці зникли двоє неповнолітніх. 14-літній хлопець та дівчина 15 років пішли до школи і не повернулись. За даними правоохоронців, підлітки могли вирушити автостопом до Росії. Що спонукало дітей до втечі, знає Вадим Ярошенко. Восьмикласники Єгор Огородніков та Юліана Шмаченко зникли 13 квітня. Підлітки навчаються в одній зі столичних гімназій. Приблизно 10 годині їх останній раз бачили на подвір'ї школи цієї гімназії. Після чого вони пішли на ринок Виноградар, де зайшли до секонд-хенду, придбали речі і вирушили автостопом до Російської Федерації. Правоохоронці розповідають, до Росії неповнолітні вирушили, аби врятувати знайому по соцмережах. Та хотіла вчинити самогубство. Кажуть, після безрезультатних мовлянь в інтернеті підлітки вирішили їхати на допомогу. У них є певні заощадження, це ті, які в них були вдома, вони їх взяли. Хлопчик заздалегідь до цього підготувався. Тут викрадення не може бути, тому що в нас є інформація, що вони зараз, скажімо так, на зв'язку. Вони живі, здорові. Вони виходять, скажімо так, в соціальні сеті. Рідні хлопчика неохоче погодились на розмову. Кажуть, жодних передумов для такого вчинку не було. Взяв квитанцію або платі за музикальну школу, сказав, що я після школи не успію забіжати додому, тому я зі школи одразу йду в музикальну. Ніяких признаків або чогось такого, що б могло відбутися, навіть не предполагалось. Тим більше в цей день була прабабушки день народження, вони позвонили, її поздравили. Підлітки мали при собі мобільні телефони. Втім, ні Юліана, ні Єгор на дзвінки не відповідають. Виклик переадресовується на автовідповідач. Будь ласка, зачекайте. А тому, не стримуючи емоцій, батьки вирішили зробити відеозвернення. Єгорка, якщо ти бачиш або слухаєш цей сюжет, або тобі хтось щось передав, повертайся додому, тому що там... Ми тебе любимо і дуже щом. Ругати тебе ніхто не буде. Тим часом інформацію про зниклих дітей поширили у соцмережах, знають про них прикордонники та поліцейські. Прикмети зниклих неповнолітніх правоохоронцям надіслали на мобільні телефони. Також інформацію про розшук підлітків передадуть провідникам потягів до Москви. До начальника поїзда, до провідників будемо з провідниками спілкуватися. Будемо їм давати телефони, орієнтування передамо їм. Будемо обмінюватися інформацією. Також правоохоронці просять допомоги у всіх, хто бачив дітей останнім часом. За даними поліцейських, Єгор та Юліана ще в Україні. Вадим Ярошенко, Сергій Савчук, телеканал «Київ».